Зараз надаю слово, будь ласка, народному депутату пану Шухевичу. Дуже дякую. Український народе, тебе знову зраджують. В Мінську підписали так зване розведення військ в чотирьох пунктах. Українські збройні сили відвели своє озброєння. Українські збройні сили будуть виведені найближчим часом з чотирьох пунктів – Золотого, Старолуганської, Петрівського. Але в той же самий час Росія і її найманці цих військ не відводять. Це означає, що з виведенням наших військ туди прийдуть сепаратисти. Туди прийде та злочинна влада ДНР, ЛНР, якщо це можна назвати владою. Вас продають, вас зраджують. І недаром мешканці Волновахи вийшли на вулиці з вимогою до президента і до уряду робити щось, щоб не відводити військ, щоб не віддавати їх на поталу сепаратистам. Але в нас глухі, в нас хочуть прислужитися перед Заходом, якому наплювати на Україну, і хочуть, аби тільки догодити із то, що вони їм кажуть підписати в Мінську, виконати, виконати, виконати. Коли ж ми наберемось власної гідності і станемо на захист своїх інтересів? Коли? Ви розумієте, я сьогодні звертаюсь до Муженка, начальника Генерального штабу. Він, як військовий, повинен би звернутися до уряду і сказати, що ви робите. Цього нема. І це є зрада і ще раз зрада. Народе, тебе продають. Слава Україні! Дякуємо за ваш виступ. Будь ласка, до слова запрошується...